Хмельничанка Ірина вважає скульптури Мазура візитівкою обласного центру. Реставровані, да, гарно. Ну, цікаво, да, є деякі такі дивні, незрозумілі, але в принципі, ну, вернули бременських музикантів, цікаво, в парку ну, Чекмана ми вчора були, там, де космонавт, дуже цікаво дітям погратися, полазити. Хмельничанка Тетяна вважає металеві конструкції недоречним місцем для розваг дітей. Можливо, колись воно було актуально, а зараз воно вже пережило свій вік. На металеві конструкції то взагалі лячно, лячно дітей пускати. Ось, ліпше, щоб були ось такі, з якогось такого матеріалу м'якого, щоб діти не травмувалися, бо дуже лячно і бувають такі моменти, що дитина впаде, не вслідкуєш, і шишка вже, і плач, і замість розваг, то плачі. Донька скульптора Миколи Мазура Оксана Мазур розповідає про конструкцію під назвою «Цирк», який наразі уже відреставрований та встановлений. Хотілося для дітей зробити таку невелику відпочинкову зону, яскраву, цікаву. Там сюди стоїть шарманчик, який грає музику, і півень, ну така анімалістична композиція, забава для дітей. Колись цього вістючка ще рухалась голова, але там були кулі, які створювали такий певний голосний звук, як дзвін. І довелося, батько сам це заварив, тому що ну, не врахував, що це може створити деякі незручності для тих, хто тут проживає. Оксана Мазур додає про ідею створення композиції «Сад», яку нині забрали на ремонт. Є розвиток. Починається з невеличкого паростка, який проростає, і оці от прості форми, вони всі фарбовані в різні кольори, але кожна скульптурна композиція окрема, вона має один колір. Домінанта цього всього – дерево життя, яке зараз демонтовано, воно червоне, воно яскраве. І там вже є фігура людська, як символ такий, ну, центральної композиції. Заступниця начальника міського управління комунальної інфраструктури Тетяна Цип розповідає, як проводять реставрацію металевих конструкцій. Піскострують, знімають усі шари фарби, потім ґрунтують і потім відновлюють, наносять фарбу і намагаються саме тих кольорів, які були спочатку запропоновані Миколою Мазуром. Реставрація – це відновлення первозданного вигляду, каже Оксана Мазур. Тому вважає, що наразі здійснюють лише поточні ремонтні роботи. Для того, щоб провести реставрацію, потрібно до тих людей, які вміють варити, вміють ґрунтувати і фарбувати, ще потрібно художники, щоб долучалися. Я пропонувала і ще раз пропоную співпрацю і авторський нагляд, і консультацію. Безкоштовні і безоплатні. Є деякі частини, які треба доварювати, які вандалами були зламані або перегнили від часу. І єдине, що я хочу, щоб ці речі відновилися в тому вигляді і з тим фарбуванням, як задумував художник. За словами Оксани Мазур, всього в обласному центрі є 31 металева скульптура Мазура. Валерія Ковальчук, Іван Мовчанов, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.